Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони, смерть російським окупантам. А ми розпочинаємо новий день і новий ранок у студії 24 каналу. І з вами Андрій Дрозда. Говоримо про найважливіші новини, теми і події сьогоднішнього дня, четверга, 18 вересня. Отже, є у нас повідомлення станом на ранок знову про атаки російських безпілотників, які атакували, зокрема, і залізничну інфраструктуру. Також на Полтавщині, на жаль, є наслідки цих ударів. Зараз про це детальніше поговоримо. Ну і багато міжнародних новин, заяв, подій. Дональд Трамп мало не розбився у літаку своєму над Нью-Йорком, коли прямував до Великої Британії. Ну і дуже багато заяв і обговорень, зустрічі безпосередньо Дональда Трампа із королем Великої Британії Карлом III, який на цій зустрічі прилюдно, публічно підтримав Україну. Трамп був, таке враження, незадоволений подібними заявами. Ну і також у Кремлі перестановки. Путін звільнив керівника своєї адміністрації Козака, бо той проти війни в Україні, про що говорив цілком відкрито, закликав до перемовин, до припинення бойових дій. От Путін усунув свого доволі таки давнього соратника, який з ним від початку ще політичного шляху на найвищому рівні. Отже, про всі ці теми і значно більше говоримо сьогодні у прямому етері. Починаємо із огляду оперативних новин і повідомлень. І от якраз повідомлення маємо станом на ранок стосовно атаки російських безпілотників по АЗС на Полтавщині. Росіяни вдарили щонайменше одним шахедом по автозаправній станції в Полтавській області, внаслідок чого постраждало 4 людей, як повідомляє голова Полтавської ОВА Володимир Когут. В Полтавському районі зафіксовано влучання ворожого безпілотника по автозаправній станції. Цитуємо голову Полтавської ОВА: в результаті влучання виникла пожежа, травмовані люди, всі відповідні служби працюють на місці. Ну, то якраз рятувальники станом уже на кінець доби, близько півночі, повідомили про те, що 4 постраждало людей, 3 водіїв, які були там на АЗС, і касир автозаправної станції. Пошкоджено також автомобілі, будівлю самої АЗС, обладнання станції. Пожежу ліквідували вже і завершили розбори завалів. Якраз ми бачимо кадри робіт рятувальників на цьому об'єкті. Станом на ранок, на цю хвилину, також повітряна тривога залишається актуальною для Сумщини. От буквально щойно пролунали відбої, але ще кілька хвилин тому повітряні сили повідомляли про ворожий безпілотник в напрямку Сум-Степанівки із півночі. Ну, навколо Сум, власне, кружляють ворожі дрони постійно. Тут питання в тому, чи це був ударний безпілотник, чи розвідувальний. Ну і також безпілотник було зафіксовано близько 7 ранку на Дніпропетровщині, на північ від міста Дніпро, в північному напрямку. Це найсвіжіші попередження від повітряних сил стосовно появи повітряних цілей у нашому просторі, в нашому небі. І також триває, власне кажучи, відновлення живлення на залізниці через російські удари. І на Полтавщині також через обстріл зникало світло, через, правильно сказати, атаки безпілотників, очевидно, а не через там артилерійський або що обстріл. Затримується кілька потягів саме на Полтавщині, як повідомляє Укрзалізниця. Йде мова, зокрема, про ті потяги, які зараз власне зазначені у списку залізничників. Це Херсон-Краматорськ, Харків-Ізюм, Львів, Львів-Харків-Ізюм, відповідно, в зворотньому напрямку, і Кременчук-Київ. Станом на саму ранку пошкодження локалізовано, напругу подано, і потяги наразі рухатимуться своїм ходом, але була певна затримка в русі, тож можливі відставання від графіку. Ну і також повідомляє Укрзалізниця, що вчора ввечері таке повідомлення з'явилося, що після атаки попередньої росіян на інфраструктуру залізниці, як ми знаємо, в центральній Україні, ці удари відбулися, зокрема, в Черкаській області, в Кіровоградській області. Ще триває відновлення живлення після цієї атаки. І, відповідно, частина рейсів з найбільшою затримкою, які були вимушені прямувати в об'їзд пошкодженої ділянки, наближаються до своїх кінцевих станцій. Це, я повторюсь, інформація була
була на кінець минулої доби. Ймовірно, вже зараз прибули ці потяги до місця призначення. Йшлося про потяг Дніпро-Хелм міжнародного курсування і також, ну, от якраз, власне кажучи, потяги, які прямували до Польщі. Вони, відповідно, з певним відставанням, але все ж таки прибули до кінцевих станцій. Через атаку дронів на Київщині палали складські приміщення. От ще одне повідомлення станом на ранок сьогоднішній, що впродовж ночі, ніч на 18 вересня, в Бориспільському районі Київщини відбулася атака російських безпілотників типу «Шахед», і там було зафіксовано загорання складських приміщень. Оперативні служби на місці події вживають всі необхідні заходи. І також наслідки ворожої атаки були зафіксовані і в Бучанському районі Київщини, де виникла пожежа в приватному будинку і працювали, відповідно, рятувальники ДСНС. Було локалізовано цю пожежу, про постраждалих інформація не надходила. Центр вивчення окупації тим часом повідомляє про повторення українських ударів безпілотниками по Волгограду. Зокрема, постраждали об'єкти «Лукойлу». Ну, як постраждали? Були уражені, відповідно, можливо, знищені, можливо, вигоріли вони. Йде мова про НПЗ та нафтобази в Красноармійському районі поблизу Волгограда. Місцеві мешканці публікували відео, де чутно вибухи і де спалахи певні зафіксовані. Але от якраз місцеві очевидці повідомляють Центру вивчення окупації, що фіксували пожежу в районі об'єктів «Лукойлу». Ну, чекаємо вже, відповідно, підтверджені даних від безпосередньо українських військових стосовно серйозності наслідків ураження цього об'єкту російської зберігання нафти і нафтопереробки. Відповідно, удари українських безпілотників, ракет, ймовірно, по російських НПЗ, вони системні за останні місяці, їх дуже багато, і вони вже позначилися на ситуації на російському внутрішньому паливному ринку. Криза бензинова фактично виникла у багатьох регіонах, в тому числі і Волгоградській області, на півдні Росії. Дуже багато випадків, коли просто немає пального і величезні черги до АЗС із водіїв. Це саме стосується і окупованих територій на сході України, Донецької області передовсім, Луганської області. Там так само немає пального для цивільних. Звичайно, що дизелем військових росіяни своїх окупантів, власне кажучи, вони забезпечують, і дизелю предостатньо, але от якраз стосовно бензину є серйозні проблеми і є серйозна нестача, дефіцит у багатьох регіонах Росії. Тим часом про зброю говорив Володимир Зеленський учора на зустрічі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою, яка відвідала Київ учора. На прес-конференції обох політичних діячів йшлося про те, що Україна, звісно, шукатиме ще додаткове фінансування на наступний рік для забезпечення військових, для забезпечення військового виробництва, ну і безпосередньо нашої армії. Ціна цієї війни – виклик для нас, заявив український президент на прес-конференції. Один на рік війни коштує приблизно 120 мільярдів доларів, 60 мільярдів дає український бюджет, а ще 60 потрібно шукати постійно. Так само Зеленський додав, що завершення війни, звісно, є пріоритетом для України. В будь-якому випадку план А, сказав Зеленський, завершити війну. План Б – знайти 120 мільярдів для ведення бойових дій, якщо нам доведеться це робити далі. І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи безпекових гарантій, так багато коштів протягом 10 років, як ми зараз потребуємо. Маємо, зрештою, розуміти об'єми цього питання. Тобто, якщо бойові дії продовжаться, то йде мова саме про такі обсяги коштів до 120 мільярдів на рік. Ну і крім того, президент Зеленський коментував просування, поступ у розвитку програми пріоритетів озброєння для України, або PURL, як воно скорочено називається, Prioritized Ukraine Requirements List. І от, власне кажучи, заявив український президент, що є оце ухвалений, уже погоджений абсолютно Сполученими Штатами новий пакет допомоги, є знайдені кошти, це кілька мільярдів доларів, і у цьому новому пакеті, зокрема, будуть важливі засоби
засоби для протиповітряної оборони. От можемо послухати пряму мову президента із цієї прес-конференції. Ми отримали більше 2 мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми Pearl. Ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде 3,5-3,6 вже мільярдів. Перші 2 пакети по 500 мільйонів, наскільки я зрозумів ваше запитання. І що буде в цих пакетах? В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для Patriot і для HIMARS. Ракети для Петріот і для Хаймарс будуть у цих нових пакетах підтримки Збройної України. Знаємо, що європейські партнери оплачують, по суті, цю американську зброю, американського виробництва. Ну і важливо, що Україна отримує саме засоби для відбиття ворожих атак в небі і також боєприпаси для ракетних систем Хаймарс. Отже, надходять також новини і деталі стосовно візиту Дональда Трампа до Лондона, до Великої Британії, де Трамп уже зустрівся із королем Великої Британії Карлом III, але по дорозі в Лондон трапився інцидент, який буквально розірвав спільноту спостерігачів, власне, за авіарухом. І просочилася ця інформація вже у мейнстрімові американські медіа, Bloomberg, New York Times, інші газети пишуть про те, що Трамп мало не розбився в небі над Нью-Йорком, коли летів до Великої Британії. Навіть опубліковані вже перемовини авіадиспетчера, який попереджав, що борт номер 1, літак президента, небезпечно зблизився з великим літаком Боїнгом 747 над Нью-Йорком або поруч із Нью-Йорком. Ну і, власне, обидва літаки йшли по небезпечних траєкторіях на одній висоті і могли зіткнутися поміж собою. Дослівно, Air Force One, тобто борт номер 1 і Spirit Flight 1300, це навіть, власне кажучи, йде мова про Airbus A321, який прямував із Форт Лоренсдейла до Бостона, летіли над островом Лонг-Айленд поблизу Нью-Йорка, коли авіадиспетчер помітив, що їхні висоти схожі, а траєкторії польоту збігаються. Диспетчер неодноразово намагався попередити пілотів обох літаків про необхідність змінити курс, дорікаючи їм: зверніть увагу на цю загрозу. Літаки залишалися на певній відстані один від одного і нібито не перевищили пороги безпеки, але врешті ці попередження авіадиспетчера привернули увагу в соціальних мережах, і Федеральне управління цивільної авіації США заявило, що знає про це повідомлення, про цей інцидент, підтвердило, що насправді жодних серйозних загроз безпеці президента і пасажирів іншого літака не було. Літаки все ж дотрималися необхідної дистанції, і зрештою обійшлося без найгіршого, але, власне кажучи, йшло все до того, що може відбутися зіткнення, проте відреагували в останній момент екіпажі обох літаків і до зближення небезпечного, загрозливого таки не дійшло. Тим часом, уже вчора на зустрічі в Великій Британії поміж президентом США Дональдом Трампом і королем Карлом III відбулися, знову ж таки, діалоги про міжнародну політику, зокрема, окрім церемоній, парадів, салютів, церемоніальних таких пишних прийомів, звичайно, йшлося і про важливі заяви про стан міжнародної політики. І от на цих зустрічах із Трампом Карл III заявив про те, що усі союзники Великої Британії мають стояти поруч один із одним, бути єдиними в підтримці України для того, аби стримати російську агресію, забезпечити мир. В цей момент, коли Карл III виголошував відповідну промову, Трамп так дещо зморщено і незадоволено кивав, висловлюючи, нібито свою формальну згоду із тим, що сказано, але емоційно навряд чи Трамп повністю тут короля підтримував. Ми також бачимо кадри, власне, проходу Дональда Трампа спільно з королем перед королівською вартою. Тут ми спостерігаємо, що американський президент випередив короля і йде перед ним, що абсолютно неприпустимо з точки зору етикету. Вважається, що в такий спосіб Трамп принизив короля Великої Британії, який є
є господарем цього прийому. Саме на території його палацу відбуваються ці пишні урочистості. Трамп собі дозволяв декілька проявів фамільярності щодо короля, зокрема плескав його по плечах, поводився так, як це, в принципі, не схвалює абсолютно етикет і не припускає подібної поведінки. Ну і крім того, Трамп випереджав короля, йшов попереду, аби розгледіти його варту, гвардійців. Ну, зрештою, у Трампа свій етикет і своє бачення того, як мають відбуватися подібні заходи. Він завжди прагне бути сам у центрі уваги. Крім того, звертаємо увагу на вбрання перших леді, тобто королеви Великої Британії Каміли, дружини Карла III, і першої леді Меланії Трамп, які от під час цих церемоніальних заходів, зокрема, були одягнені у синьо-жовті кольори. Меланія Трамп вдягнула жовту сукню, а королева Каміла синю, на що звернули увагу, зокрема, українські користувачі, що, мовляв, можливо, це і збіг обставин, але деталь така цікава, яка привертає увагу. Ну і, зрештою, про Україну також йшлося у промові безпосередньо короля Великої Британії, як вже було сказано. Можемо, власне, послухати цей фрагмент, коли Карл III говорив про тиранію, яка знову загрожує Європі, і про необхідність от просто таки єдиним фронтом виступати проти цієї тиранії, підтримувати Україну. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію. Отже, власне, Дональд Трамп під час цих слів так кивнув, хоча було зрозуміло, що він не повністю емоційно занурений в цей епізод. Трамп дивився в інший бік, потупив очі в стіл, але зрештою почув слова про Україну, які прозвучали від короля Великої Британії. У своїй промові американський президент назвав свій другий державний візит до Великої Британії однією з найвищих честей у житті і висловив сподівання, що він буде останнім президентом США, якому протягом деякого часу було надано 2 державних візити. Хоча б тут Дональд Трамп намагається підкреслити свою унікальність і особливість і свій статус. Мовляв, дивіться, мене двічі король Великої Британії приймав, хто ще може похвалитися такою честю. Крім того, Трамп хвалив принца Вільяма як видатного сина короля, всіляко намагався лестити королівській сім'ї, і, звичайно, похвалив сам себе, заявивши, що він оздоровив Сполучені Штати. Ще рік тому наша країна була дуже хворою, а сьогодні, на мою думку, ми найуспішніша країна у світі. Насправді, ніхто навіть не ставить цього під сумнів, заявив Трамп, але значною мірою ми завдячуємо і вам, і тій основі, яку ви дали нам на початку, коли ми разом досягли успіху. Звернувся Трамп до короля Великої Британії, що він мав на увазі, складно сказати, про які основи йдеться, чи ще про період британського колоніального правління на американському континенті, проти якого Сполучені Штати повстали і почали війну за незалежність, чи щось інше. Тут, зрештою, дуже складно розібратися у ході думки Дональда Трампа. В нього своя логіка і свої якісь принципи бачення світу, історії, трактування історії. Тут із Трампом мало хто може зрівнятися, зрештою. Отже, така от була історія, ситуація, атмосфера панувала на прийомі, власне кажучи, в Віндзорському палаці Великій Британії під час присутності високого гостя зі Сполучених Штатів. Зрештою, про те, чи цей візит дозволить нашим союзникам, партнерам із Великої Британії, із Сполучених Штатів наблизити свої позиції щодо протистояння російській тиранії, щодо підтримки України. Це питання, воно, звичайно, звучало ще до візиту Дональда Трампа, однак досі відповіді немає, хоча бачимо, що король Великої Британії згадав про це важливе питання. Трамп, очевидно, стоїть і далі на своїх позиціях, на своїх рубежах стосовно того, як йому вести справи з Путіним і з Європою загалом. Продовжимо розмову про те, чи наші союзники по НАТО здатні справді виступати єдиним фронтом зараз перед викликами російської агресії. З Юрієм Романюком будемо про це говорити, головою громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, радий вас вітати в етері 24 каналу. Доброго ранку.
Добрий день, добрий ранок, пане Андрію. Радий навзаєм. Які у вас враження від візиту Дональда Трампа до Великої Британії, до короля Великої Британії? Здається, Трамп знову перетворив це в певне таке дещо навіть комедійне шоу, можна сказати так. Я хотів би нашим телеглядачам пояснити, що це не візит Трампа з державним візитом. Це запрошення короля Чарльза Трампу приїхати в Британію з другим державним візитом. Тобто, що мається на увазі? Британці затіяли ідею перекодувати, перезомбувати Трампа. Їм не потрібен просто візит Трампа в Британію як офіційний чи робочий візит там на 6 годин, на 10 годин, 12 годин. Вони не можуть його повністю йому все пояснити. Їм потрібен тривалий триденний візит, де він без мага побуде в британському оточенні, де вони його зможуть точно перепрошити з новою перепрошивкою, з новою версією Трампа британського виробництва подати назад в Сполучені Штати Америки, бо Трамп відбивається, умовно кажучи, від загальної колії всього європейського, євроатлантичного братерства і починає чудити так, що вже ні Європа, ні Британія, ніхто в світі не годен його стримувати своїми діями. І от тому це такий тонкий візит, тонкий натяк, що ти приїдь, побудь у нас 3 дня, зустрінешся з усіма людьми. Безумовно, на святковому урочистому прийомі в доповіді, в промові тосту короля мало згадується, що і тут не займаються великою політикою і взагалі за обідом майже не говорять всерйоз за політикою. Вони будуть тихенько собі десь потім пити чайок, попивати, король буде пробувати пояснити Трампу, що в нього якби немає іншої альтернативи, що треба зберігати євроатлантичну єдність, яка була 85 років назад, 80 років назад, яка була всі останні 80 років. Її не можна руйнувати. Не можна Європу зараз кидати своїми абсурдними, неадекватними витівками проти Канади, проти Індії. Бо Індія якби входить в співдружність з Британії, колишня її колонія. І у Британії майже половина Кабінету міністрів – це етнічні індуси. І Трампу треба це пояснити, що те, що тобі там твої фріки десь там на ложайці Білого дому на галявині або там під час гольфу гри щось тобі наговорили, і ти починаєш весь світ кидати в суцільну війну і економічну, і політичну, а в той же самий час вітаєш Моді, прем'єр-міністра Індії, з днем народження, кажеш, це мій друг, буквально через тиждень після того, як ти заявляв, щоб Європа давайте вводити санкції, тарифні мита проти Індії. Що так політика не робиться. Я думаю, що британцям вдасться все ж таки змінити вектор бачення Трампа, відірвати від його тих шор, якими він був закодований, там, умовно кажучи, на Алясці, в Анкоріджі Путіну. І після того, як він пережив шок, побачився, що діється на саміті ШОСО і військового апарата в Пекіні, йому влаштували тут британський такий маленький парадик, де він вирішив з командиром почесної варти, порушивши всі королівські протоколи, іти, а не з королем, залишив короля позаду себе з своєї спини, що взагалі неприпустимо, ніколи до короля по протоколу не можна повертатися спиною. Це вже лірика. І роль і місце України, безумовно, буде визначальним, те, що для нас цікаво. Ви ж подивіться, наскільки символічні плаття було у дружин, у королеви і у, як вона там правильно називається, вона не королева правильно називається, вона якось інакше називається, там ще приставка є. І у Меланії Трамп жовтий і синій кольори, і як вони обидвоє поєдналися в цих платтях, і в цьому навіть глибокий символізм щодо України. Я не думаю, що це випадковість було, що це було таке співпадіння. Протокол погоджується завчасно і так далі. І вони вирішили саме в такому одязі, саме в таких кольорах дружини президента і короля вийти на цей святковий обід. А стосовно України, безумовно, вони будуть піднімати тему, вони однозначно будуть просити Трампа зберігати єдність всередині НАТО і
загрозах, яка тиранія, як сказав король, сьогодні нам загрожує Європі знову, ми повинні об'єднуватися і допомагати Україні. Ну, якщо сам король на святковому обіді навіть заявив і згадав про Україну ціле речення, присвятив Україні, це багато що значить, це не випадковість, це не просто знак якийсь, це концепція, це погляд Британії, яку ніхто не змінить. Це рішуча підтримка Британії всією Європою України, і вони просять, щоб Трамп був з ними, як завжди, як 80 років назад, коли Черчилль запрошував Рузвельта об'єднатися в спільну проти антинацистську коаліцію і боротися в Європі як проти фашизму італійського, так і нацизму Третього рейху. Ну і я позитивно ставлюсь. Мені здається, що після цих 3 днів перебування Трампа в Британії в нього відношення на фоні того, що буквально менше як за тиждень має гіпотетично, вірогідно відбутися зустріч Трампа з Зеленським на полях Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, якщо нічого не зірветься, якщо не буде ніякого зриву цієї зустрічі, бо команда вже працює, цей візит готують. І от коли багато журналістів питали, з якою метою приїжджав до нас Кіт Келлог. Ну от одною із метою було це погодження якраз візиту і зустрічі між Трампом і Зеленським, про що вони будуть говорити, який порядок денний, які питання Україна готова підняти, як підготовити до того зустрічі Трампа, як схилити Україну на Трампа на користь України. І от саме замітьте, що розморожена була американська нарешті військовий продаж всієї техніки на закупівлю грошей Європейського Союзу, які вони скинули там 500 мільйонів перший транш, і планується кожен місяць по $1 мільярду, що США будуть продавати їхній військовий промисловий комплекс союзникам по НАТО, а НАТО потім передавати буде нам. І це саме співпало перед візитом в Британію. Це ж все не випадковість. Якщо хтось думає, що це так просто співпало, ні, Трамп більше як 1,5 місяця відтягував допомогу Україні, але перед державним візитом до Британії він змушений був уже нарешті розморозити, дати команду, і зброя зараз буде текти в Україну. І саме найголовніше, що це той асортимент, який формує запит і робить сама Україна, що нам потрібні ракети і до Атакамс, і до інших далекобійних ракет уражати вглиб російської території. І от Україна отримає критично необхідну ракети і іншу військову техніку, зброю, яку ми самі формуємо, буквально перед візитом Трампа з державним візитом в Британію. Оце все не випадковість. Тому я позитивно на це дивлюся. Незважаючи на те, що Трампа постійно все зносить, він деякі речі говорить взагалі абсолютно незрозумілі. Наприклад, Зеленському доведеться укласти угоду з Російською Федерацією, то я би хотів би віртуально запитати Трампа, яку угоду ти хочеш, щоб Зеленський підписав з Путіном? Про що? Про капітуляцію України? Та Путін не збирається нічого підписувати і не збирається припиняти війну. Він готовий тільки приймати капітуляцію України. А Кая Каллас заявила, що війна може продовжитися ще 2 роки як мінімум. І ніякого миру не буде, бо Путін не схильний. І тоді постає питання, а чому саме 2 роки, сказала Кая Каллас? А тому що всі аналітики, я так припускаю, це моя вже версія, що враховуючи швидкість, з якою Російська Федерація просувається по території України, там 100 метрів в добу, то от якраз щонайменше 2 роки буде потрібно, щоб вийти на кордони, завершити, ніби як вони собі планують, захоплення Донецької області. Це Краматорська, Слов'янську оборонну агломерацію. Швидше їм це не вдасться. І тому Кая Каллас, якщо приймає всерйоз слова Путіна, що поки ми не захопимо всю Донецьку область, війна не припиниться, або нехай нам її віддають добровільно. Ну і от вони розуміють, що Україна віддавати добровільно не буде, а тоді бойові дії може затягнутися ще щонайменше на 2 роки продовжуватись, де буде похоронено щонайменше до 1 мільйона і поранено ще як мінімум російських солдат на Донецькому напрямку. Ну і от вони роблять такі прогнози. Ну, якщо коротко, я би на цьому закінчив.
Ну, власне, титул дружини Карла III, короля, звучить як королева-консорт. Тобто, консорт. власне кажучи, такий титул завжди носить партнер подружній короля або королеви правлячої. І в цьому випадку саме так і в королеви Каміли її титул, її посада звучить у монархії. Зрештою, ми коли говоримо про те, що у Трампа може змінитися оптика стосовно Росії після цього візиту до Лондона, до Об'єднаного Королівства, то чи надовго Трампа вистачить? І знову ж таки, очевидно, що Путін щось на Алясці Трампові обіцяв. Говорив про те, що він зможе розправитися з Україною там в межах певного часу, кількох місяців чи до кінця року. І зараз ми бачимо, що наступальна операція росіян, яку вони впродовж літа активно проводили, не дає результату. Покровськ вони не змогли дотиснути, захопити. Намагаються вони пробитися поближче до Краматорська і Слов'янська, однак із дуже перемінним успіхом. Насправді вся ця операція докупи не складається Путіну, так як він її планував. Чи це означає, що Трамп теж собі запам'ятав про ті слова Путіна, про те, що йому потрібно ще трішки часу, місяць-два, і потім почне діяти активніше супроти Росії, заявляючи, що от Росія провалюється знову на полі бою. Така риторика від Дональда Трампа вже неслася на початку, коли він прийшов на посаду. Він заявляв, що в Росії величезні втрати, Росія не перемагає на полі бою. Ну, але зрештою за ті місяці декілька разів свою риторику змінював Дональд Трамп і переважно тиснув все ж таки на Україну у своїх виступах. Як буде цього разу? І що саме має змінити цей візит до Лондона? Бо ви, пане Юрію, переважно дуже скептичні щодо Дональда Трампа і його можливостей протистояти Путіну спільно із союзниками. Ну, я би не сказав, що я скептичний, я реалістичний щодо Трампа. І коли я казав ще під час президентства Байдена, коли Трамп блокував надання Україні військової допомоги 61 мільярда, півроку він в Конгресі США в Нижній Палаті через свого спікера Джонсона не надавав Україні військову допомогу напередодні ще своїх президентських виборів, то я казав, що він торгує індульгенцією, він торгує правом продовження війни Путіна проти України без допомоги, військової допомоги США Україні. І він спеціально блокував. Я більше того, я припускаю, що ця допомога була не безкорисна. 6 місяців блокувати допомогу Україні, коли ми гинули, наші солдати, просувалася Росія по нашій території, ми залишали свої населені пункти, а Трамп тішився, що він блокує Україні військову допомогу, це ще за часів Байдена тоді, то я вважаю, що він кожен місяць Путін йому як мінімум оплачував. І тепер, коли Трамп став знову президентом, дивіться, він вже 9-й місяць блокує введення санкцій проти Росії і стримує максимально, наскільки може, військову допомогу Україні. Мало того, що він призупиняв допомогу, яка профінансована була Конгресом ще за часів Байдена, стоїть 61 мільярда з того пакету. По сьогоднішній день вона не надана до кінця. Він зупиняв і розвіддані, він і зараз торгує індульгенцією з Путіном на право продовження війни кожного місяця, як мінімум до пізньої осені, до початку зими, до Нового року. Трамп швидше всього ні за яких обставин не веде санкції проти Путіна, тому що у них є домовленості. І якщо він не буде вводити санкції і мінімізує поставки озброєння Україні, які він знову заблокував на 1,5 місяця, ми нічого від нього не отримали, навіть ті планові поставки, які зобов'язаний був давати США по рішеннях Рамштайна, і те, що нам і ракети витратні до Петріт, і зенітно-ракетних комплексів, і іншу зброю, він спеціально свідомо 1,5 місяця це все зблокував. Ну, сказати, що він це все робив безкоштовно, тут може бути як мінімум 2 версії. Перше, що він не безкоштовно це робив, друге, що це був тиск, шантаж України, що Зеленський, ти або сідай за стіл переговорів і приймай капітуляцію, мені надоїла вже твоя війна і твоя боротьба проти Росії, я цього не хочу, давай, або інакше я тобі нічого не буду постачати. І не даремно Конгрес США, коли приймає законопроект про фінансування Пентагона на наступний рік, 892 мільярда доларів, закладає там 400 мільйонів військової допомоги для України, то вони окремою статтею пишуть, що Міністерство оборони США ні Піт Хексет, ні Колбі, його заступник з політичних питань, не можуть зупинити, заблокувати або затримати надання Україні військової допомоги,
яка профінансована і проголосована Конгресом Сполучених Штатів Америки. Тобто у виконавчій гілки влади навіть його прореспубліканська більшість забирає повноваження у Трампа, вибиває з-під ніг таку можливість блокувати Україні надання військової зброї, щоб знову Трамп не почав шантажувати Україну, поки ти не зробиш то, я тобі не надам, як це було в першому президентському його каденції, коли він нарвався на імпічмент. І от зараз це все повторюється. Ви мене питаєте, чи Трампа не зміниться, знову повернувшись в Америку після Британії. Так, він попавши в коло магії, в свою мага, і знову буде співати під їхню дудочку, так би мовити, знову тої самої. Трамп навряд чи зміниться взагалі за час свого президентства. І в нас є як мінімум ще рік, який нам треба надзвичайно важко пережити. Це до листопада наступного року, до проміжних виборів США, де можна сподіватися обережно, що демократи можуть отримати більшість в Конгрес США і сформувати свою палату, свою більшість і поставити свого спікера. І тоді, якщо Трамп опиниться в протистоянні в меншості і в Конгресі, і в Сенаті проти демократів, то, безумовно, йому буде оголошений імпічмент, і він розуміє, на цьому президентство його, по суті, вже буде закінчено. Він номінально ще може буде всидіти ті залишені 2 роки, що йому залишиться до кінця каденції, але вже це буде не то президентство, яке в нього сьогодні. І тому король Чарльз дуже просить якраз швидше всього Трампа: будь з нами, допоможи Європі, давай не відморожуйся, не займайся ізоляціонізмом, давай припиняй ці всі свої торгові війни з Китаєм і Індіями і давай нормально розвивати стосунки, допомагай Україні, бо Китай ти не обламаєш. Китай досяг зараз на сьогоднішній день такого ж рівня, що Сполучені Штати Америки, на жаль, не можуть загнати Китай в то стойло, яке би хотілося Трампу. Дуже небезпечно, тому що США дуже уразливі від поставок імпорту з Китаю і від рідкоземельних елементів, магнітів і всього іншого. І США не зможе так ефективно розвиватися. Вони вже спробували наїхати на Китай, і весь світ побачив, чим це обернулося в першу чергу для самих Сполучених Штатів Америки. Тому я все ж таки сподіваюся, що Україні під час Зеленському зустрічі з Трампом в Організації Об'єднаних Націй вдасться переконати його продовжити надавати Україні критично необхідну зброю. Тим більше, що швидше всього політико-дипломатичним шляхом війна ніколи не закінчиться, а на капітуляцію Україна ніколи не піде. І тому Україні потрібна далекобійна зброя, щоб знищувати далі енергетику Російської Федерації, нафтопереробні заводи, великі газосховища, газоперекачувальні компресорні станції, нафтоперекачувальні компресорні станції в Усть-Лугі і Приморську, в Балтійському морі, в Чорному морі, в районі Новоросійська. Оце все, щоб дістати, нам потрібна високоточна американська зброя. Оце все буде Зеленський просити і вводити санкції проти Росії, які Сполучені Штати Америки якраз не хочуть вводити. І тут дуже сумнівно, що до кінця року які санкції взагалі будуть введені проти Росії. Та й навіть наступного року. Пане Юрію, дякую вам за таку оцінку ситуації. Юрій Романюк був разом із нами. Говорили ми про українсько-американські відносини і візит Дональда Трампа до Лондона. І зрештою бачимо, що, наприклад, із Карлом III, із королем Великої Британії Дональд Трамп спілкується в одному дусі, в одному тоні. От з президентом Польщі Каролем Навроцьким воліє спілкуватися листами. От Сполучені Штати фактично ніяк не відреагували на атаку російських дронів по Польщі. Натомість Трамп відправив своєму колезі польському Навроцькому листа, про що повідомили якраз представники МЗС Польщі. Заявили вони, що є лист уже в посольстві Польщі в Вашингтоні від президента, і скоро його відправлять до Варшави. Зміст цього листа не публікували, оскільки його має президент прочитати особисто. Але цікава сама форма спілкування, адже тепер у часи телефонічного зв'язку, коли обоє президентів легко можуть зідзвонитися, поговорити поміж собою, тим паче привід є. Російські дрони атакували Польщу, мало до Варшави не долетіли. Дзвінка такого не відбулося, але Трамп вирішив написати листа. Про що в цьому листі йдеться, всім уже цікаво. Ймовірно, от будують здогадки польські журналісти, політологи, представники дипломатичного корпусу. Дональд Трамп написав у цьому листі:
і польському президенту про те, що Сполучені Штати будуть вимагати відмови від енергоресурсів російських з боку європейських країн, аби вони не закуповували нафту, газ, нічого в Росії не купували, і тоді Сполучені Штати точно ведуть жорсткі санкції проти Росії. Коротше, це знову годування тими самими обіцянками з боку адміністрації президента Трампа, своїх партнерів і союзників в Європі. Ну, Польща вже наполягає, щоб до 2026 року Європа повністю відмовилася від купівлі з Росії скрапленого газу і нафти. Це стосується, перш за все, Словаччини, Угорщини. І, власне кажучи, поляки будуть на цьому наполягати. Ну, але лист ніхто ще, звісно, в очі не бачив. Ну, можливо, вже він доставлений до Варшави, може, вже і президент Польщі з ним станом на сьогодні ознайомився. Але от вчора були лише версії, здогадки, про що саме йде мова в листуванні Дональда Трампа, Кароля Навроцького. Така от нова форма спілкування. Зрештою, Трамп час від часу любить надсилати листи. Він старомодний у цьому питанні. От і деколи вдається до такої форми комунікації. Друзі, поговоримо детальніше про міжнародну політику, зокрема про перестановки в Кремлі, про звільнення керівника адміністрації Путіна, ну, заступника глави, насправді, адміністрації Путіна Дмитрія Козака, але це один із найближчих соратників до Путіна. З чим це пов'язано, як це пов'язано з Україною, поговоримо детальніше після короткої перерви. Зараз у нас хвилина мовчання, то шануємо пам'ять наших полеглих героїв та героїнь на полі бою війни проти російських загарбників.